Березень в Україні – це чудова весняна пора, якій радіють і природа, і люди. Саме в таку березневу пору послав Всевишній нашому народові генія і національного пророка Тараса Григоровича Шевченка. Господь Бог кожному народові дав якусь велетенську постать, котра була б його зорею, проявом його душі. У нашого народу такою постаттю є Тарас Шевченко, якого величають велетним духом, українським Мойсеєм, пророком, батьком, кобзарем і багатьма іншими славетними іменами. Він був як полум'я. Його рядки, дзвінки і небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я. Свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити. Він в наші душі спраглі напував. Він був як полум'я. Україна зродила чимало геніїв, але в Богом посланому пророкові побачила лише Шевченка. Від народу і до народу, з країни в країну, іде по планеті Шевченко. Нехай слава про нього лине завжди там, де витає дух український. Та з нами назавжди, Тарасе. Живи, поете, в бронзі і в граніті, живи, поете, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, і в слові праведнім, і в славі віковій.